Від буревії в озері Солонче поблизу села Вікторівка зірвало острів стравитого очерету, котрий ріс на торф'яній устілці, каже Лілія Давидова. Сильний вітер подув з 5 на 6 вересня 1992 року. З тих пір острів, котрий раніше був по центру водойми, плаває озером, додає Лілія. Іноді він ділиться на кілька менших, іноді вітер здуває один великий острів, каже жінка. Зовні воно схоже як ставок. Середніх розмірів площа його становить 15 гектарів, 3 метри в глибину. Живиться підземними водами. Наше озеро, ходить така легенда, що вона споріднена з водоймами. Кугаєвецькі ставки є, Беркові ставки, якщо їх в народі називають, за 10 кілометрів від нас. Відбулася така, стихія відорвало водойму, по водоймі воно почало плавати. По цьому острові можна ходити, люди ходять під час рибалки. За словами старости сіл Шидлівка, Мала та Велика Зелена, Криків та Вікторівка Петра Семенишина, навісні цьогоріч в озеро на 20 тисяч гривень закупили і запустили мальок коропа. З тих пір водойма під охороною. Десь в роках 60-х ще в нас існував колгосп, Горького хотіли, намагалися випустити, очистити цей ставочок. Ну, не вийшло того, що підземні води прибували і не могли нічого зробити. Потім так закинули цей ставочок, а зараз на даний час створилася в нас спілка рибаків, які запустили коропа і намагаємося відновити цей ставок, щоб була риба, було де людям відпочити. І мені приходилося ловити рибу, теж по цим тих островах ходив, так як дійсно вони плаваючи, як вітер сильний, вони в нас переходять з одної сторони в другу, плавають острова. Ніхто з науковців озеро не досліджував, каже Петро Семенишин. За словами 73-річної жительки Вікторівки Євгени Проскової, коли сильний вітер, острів за день може перегнати за 800 метрів в інший кінець озера. Острів був великий такий, по всім ставку, до кубки тримався, і там верболози навіть росли. Трощу жали, люди палили, качки були, більше нічого таке не було. Ну, було більше острова, як води. Плаває то туди, до берега, то від берега. Плавущість зробилися ті острова і все. Озеро ніколи не пересихає, каже місцева жителька, 78-річна Зінаїда Шеремет. Михайло Жили, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.